8 березня без квітів не буває, переконані чоловіки. Ажіотаж на міських ринках розпочався ще за кілька днів до свята. Саме ці дні, кажуть продавці, найприбутковіші за увесь рік. Втім, ціни на товар вони не піднімали. Гвоздику пропонують по 7 гривень, троянду від 18, за 25 можна купити букет бердичівських тюльпанів. Бердичеві вирощений. Теплиці? Теплиці. Палили, полівали і виростили. Приходиться і біля тюльпанів святкувати. Спродамося, тоді будемо святкувати. Коли одні жінки отримують привітання та подарунки, інші працюють, не покладаючи рук. Товару, кажуть продавці, вистачить усім. Спеціально до свят вони завезли у кілька разів більше квітів, ніж зазвичай. Їхнє різноманіття задовольнить найвибагливішу жінку. Між чоловіками швидко розходиться жовта, як сонце, мімоза. Це нам привезли з Грузії, розтаможили в Ровно. Там вирощують її в совхозах. Коштує 160 рублів кілограм вже в нас. За пару гривень можна принести додому маленький букетик перших весняних підсніжників. Продавці пропонують також крокуси. Такі у горах ростуть, а у Бердичеві угорщику по 15 гривень. Чоловіки переважно купують квіти як доповнення до основного подарунку. Втім, у його виборі вони не надто оригінальні. Керуються побажаннями дружини або дарують гроші. Так цього року вирішив зробити Павло Белінський. Дружині і двом дочкам. А чому саме квіти? Найкращий подарунок для жінки? А подарки я їм зробив вже раніше, а зараз дарую квіти сьогодні, 8 число. Я їм дав гроші, вони собі подарки, які хочуть. А сьогодні квіти. Вчора купив жені мімози красиві і поздравив сьогодні утречком, саме утра. А не на, як чоловіки до 8 березня взагалі ставляться? Очень хорошо. Это такой праздник. Почаще було таких праздників, як 8 марта. Я б хотів, щоб він кожен неділю був, не тільки раз в году. У день весни та кохання бердичівлянки радіють будь-якому букетові. Кажуть, аби лише отримувати їх частіше та від щирого серця.